У мережі вибухнув черговий фешн-скандал із популярним французьким брендом Louis Vuitton. Там для нового кампейну на тлі рашистської агресії об'єднали кольори російського триколора та букву «В», яку окупанти використовують для свого маркування. У коментарях під відео росіяни зловтішаються, нібито французький бренд підтримує війну РФ в Україні. Хороша реклама для Росії, дякую за підтримку. Ми русські є, і з нами Louis Vuitton. Чекаємо відкриття магазинів в Росії. Натомість прес-служба Louis Vuitton нагадала, що білий, червоний та синій – це також кольори прапора Франції, а латинська буква «В», як і «Л» – символи модного бренду. На витівку елітного бренду відреагував і офіс президента. Зокрема, свій допис у Твіттер опублікував Михайло Подоляк. Вже більше року Росія вбиває українців у Європі, використовуючи триколор із свастику V і Z. Елітний будинок моди, орієнтований на російських багатіїв, вирішив публічно пограти з символами агресії. Розкіш пахне краще, коли вона облита кров'ю. Чи не так, Louis Vuitton? Наприкінці березня 2022-го Louis Vuitton вже потрапляв у схожий скандал. Тоді бренд випустив нову колекцію ювелірних прикрас, виконаних у вигляді букв Z та V. Саме цими символами рашисти маркували військову техніку, яка вторглася в Україну. Не Louis Vuittonом єдиним. Восени 2022-го модний дім Dior потрапив у скандал з російськими символами в рекламі. Тоді бренд звинуватили у підтримці російської агресії. Адже на відео та фото моделі позували на фоні засніжених берез. Також користувачі мережі російський слід побачили у високих чоботах, синьо-білих візерунках, мережевах і хороводах.